Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні прем'єр-міністр Великої Британії, великий друг нашого народу Борис Джонсон залишає посаду, але вірю, що він не залишає політичну діяльність і ще продовжує підтримувати захист свободи в Україні, в Британії та у всьому світі. Я говорив з ним сьогодні. Як завжди, це була дуже добра розмова. Зазвичай кажуть, що дружби в політиці не буває, але Борис – це той випадок, коли розумієш одне одного з півслова. Коли дружба є, коли вона міцна, коли вона дійсно посилює обидві наші держави. З перших хвилин російської повномасштабної війни проти України і Європи Борис був з нами. Його першим і найважливішим запитанням завжди було, як ще можна допомогти. І хочу підкреслити, і до 24 лютого ми завжди відчували, що Британія разом з Україною. Нам за кілька років дійсно вдалося вивести українсько-британські відносини на найвищий рівень за увесь час нашої незалежності. Це безпрецедентно високий рівень. Ми підписали дуже амбітну угоду про політичне співробітництво, вільну торгівлю, стратегічне партнерство. Ми зробили дуже багато для посилення зв'язків між нашими суспільствами економічних, соціальних, культурних. Ми започаткували програму оновлення українського флоту. І зараз, у час повномасштабної війни, домовились про конкретну участь Британії в програмі відбудови України після бойових дій. Сьогодні я подякував Борису від імені усіх українців. І я впевнений, що це дійсно багатомільйонне українське дякую. Вже чекаю, коли можна буде продовжити нашу співпрацю з Борисом у його новому статусі, і не менш чекаю початку співпраці з новим прем'єр-міністром Великої Британії пані Ліз Трас. Ми в Україні добре її знаємо, вона завжди була на світлій стороні європейській політики, і я вірю, що разом ми зможемо зробити ще дуже багато для захисту наших народів і для провалу усіх російських деструктивних зусиль. Головне – зберігати нашу єдність, а це обов'язково буде. Сьогодні ж говорив з президентом Франції Еммануелем Макроном більш ніж півтори години, дуже змістовні переговори. Передусім про ситуацію на фронті, про оборонну підтримку України. Я вдячний пану президенту та усьому народу Франції за незмінне прагнення захистити наші спільні європейські цінності, нашу спільну об'єднану Європу. Окремо і дуже детально зупинились на ситуації на Запорізькій атомній станції. Обмінялися оцінками результатів місії МАГАТЕ на станцію. До речі, завтра мають бути представлені висновки місії. Сподіваюся, що вони будуть об'єктивними. Тим більше, що сьогодні через черговий російський провокативний обстріл була пошкоджена остання лінія енергопередачі, яка з'єднувала станцію з енергосистемою України. Знову, це вже вдруге, через російську провокацію Запорізька станція опинилась за крок від радіаційної катастрофи. Вважаю той факт, що Росія робить це саме зараз, саме напередодні висновків МАГАТЕ, дуже красномовним. Обстріл території ЗАЕС означає, що державі-терористу все одно, що скаже МАГАТЕ. Її не хвилює, що вирішить міжнародна спільнота. Росія зацікавлена тільки в тому, щоб ситуація залишилась найгіршою і найдовше. Це можна виправити тільки посиленням санкцій, тільки офіційним визнанням Росії державою-терористом на усіх рівнях. Україна має дуже чітку, прозору і чесну позицію. Поки ми контролювали станцію, там не було жодної загрози радіаційної катастрофи. Як тільки прийшла Росія, одразу став можливим найгірший сценарій, який тільки можна уявити. На це потрібна міжнародна реакція. Від ООН до кожної простої, нормальної держави. Збройні сили України продовжують послідовно, дуже ретельно, акуратно знищувати склади, бази, переправи, штаби окупантів. Російська армія прийшла на територію України, не чекаючи спротиву, а втече звідси, не маючи жодної іншої надії на порятунок. Я хочу ще раз подякувати усім нашим захисникам і захисницям, нашій розвідці, Службі безпеки України, які роблять все –
щоб окупантам щодня ставало все складніше перебувати в Україні. Також хочу подякувати усім нашим людям на тимчасово окупованих територіях, які допомагають нашій армії знищувати об'єкти загарбників. А особливо хочу сьогодні подякувати бійцям однієї з наших реактивних артилерійських бригад, які своїм влученим вогнем знищили саме той російський склад, з якого окупанти брали ракети С-300 для бомбардування Харкова. Хороша річ МЛРС. Дякую, наші герої. Обов'язково буде окупантам відповідь і за сьогоднішній ракетний удар по Кривому, і за постійні обстріли Зеленодольська, обстріли Нікополя, Чернігівської, Сумської областей, Харківщини, міст Донбасу та усієї нашої території. Вічна слава усім, хто захищає Україну. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. Слава Україні!